Готуємо, що захистила. На Київщині з'явиться новий історико-екологічний заказник «Річка Герой Ірпінь». Творці проєкту переконані, створення такого природозахисного об'єкта допоможе зберегти унікальну територію від незаконних забудов. Яку площу займатиме заказник та де розташовуватиметься – дивіться в нашому сюжеті. Історико-екологічний заказник «Ріка Герой Ірпінь» облаштують лише на території Білогородської територіальної громади на Київщині, а не вздовж усього русла річки. За словами депутата Київської облради Романа Тетикало, заказник створюють, щоб покращити екологічну ситуацію у регіоні. Ми зрозуміли на прикладі війни, як важливі малі річки. Вони носять як екологічний характер, культурний характер, так і носять відповідно характер, пов'язаний з оборонними різними елементами і всьому іншому. Дякуючи річкам, в тому числі Ірпіню і іншим малим річкам, ворог не зміг дійти до Києва. Це, так сказати, під шляхом підриву мостів вдалося відповідно їх зупинити. Білогородська селищна рада проєкт заказника підтримала. Під охороною опиняться понад 20 кілометрів річки та 198 гектарів прибережної площі. Директор Київського еколого-культурного центру Володимир Борейко зазначає, що історично важливою ця територія є не тільки з урахуванням подій повномасштабного вторгнення. Вона захищала Київ ще в 41-му році, коли зупинила 125-му німецьку дивізію протитанкової, і захищала ще тисячу років тому, коли на Київ йшла навала, там Половці, Печеніків та інших. Тобто ця річка дійсно уже тисячу років працює як такий герой, який захищає. Екологи ж наголошують, що і річку потрібно захищати. Заплави водойми – унікальна та недоторкана територія. І створення заказника допоможе уникнути незаконних забудов та розпаювання землі. Якщо ми поставимо тут природно-заповідний фонд, то вже тоді хтось залізе, то вже буде або прокуратура працювати, а ми підключимося, але вже це буде кримінальні справи, це буде справа в суді, їх можна виграти. Наразі для остаточного погодження проєктні документи направлять до Київської обласної ради. Також ініціатори планують звертатися і до інших об'єднаних громад, на території яких протікає річка Ірпінь, аби зона заказника розширювалась. Ірина Прокопишин, новини «Правда тут».